Що полюбляєте робити у вільний час? Ну, мов гадаю, напевно, увімкнути якийсь канал на Ютубі, чи знайти якісь цікавинки, та трішечки послухати якогось блогера. Усім привіт! Мене звати Дівбер Хаджіва, і ми для вас підготували список цікавих українських блогерів. Там точно знайдеться ваш улюблений фаворит. Enjoying the Sun – це перший канал, про який я хочу вам розповісти. Молоді викладачі запустили україномовний освітній проєкт Enjoying the Sun. Це ютуб-канал, на якому вчителі у 5-хвилинних відео розкривають наукові теми яскраво, актуально та доступно. Канал орієнтовано на дітей, а ще студентів та дорослих, які прагнуть розвиватися. Окрім ютуб-каналу, проєкт має сайт, де є конспекти із різних наук. Наприклад, ви дізнаєтеся, як кисень постачається в організм. Мені здається, це цікаво. Далі у програмі у нас Янко Гортало. У нього 48 тисяч підписників. На каналі зібрано десятки розвиваючих відео на різну тематику. Ну, ви зрозуміли, що такий контент буде цікавий найменшим нашим глядачам. А далі до ігор. Хіба ж ми можемо уявити наше дитинство без них? Отож, і цікавих блогів на цю тему є чимало. Oldboy – 194 тисячі підписників. Це авторський канал про відеоігри українською. GTA 5 – The Last of Us. Можливо, дорослим ці назви ігор нічого не скажуть, але вони точно відомі багатьом підліткам. Каспер Хола має 134 тисячі підписників. А ще блогер популяризує все, що пов'язане з Україною за допомогою Майнкрафту. У своїх відео хлопець будує метро на Троєщину та навіть реальну мапу України. Хто полюбляє історію? Насправді дуже важливо знати історію країни, у якій ти живеш. А круто, коли є можливість дізнатися все це у цікавій та доступній формі. Наступний блог, про який я розповім – ВОЗ. Популярна історія, він має майже 400 тисяч підписників. Автори каналу фокусуються на маловідомих історичних фактах та обирають несподівані ракурси, щоб розповісти про відомі явища та події. А крім того, що треба знати історію, варто ще й правильно говорити солов'їною. І в цьому вам допоможе Андрій Шимановський. Андрій відомий в українському тіктоці своїми відео про українську мову. На своєму каналі розповідає про історію української мови в дуже простій для розуміння формі. Якщо ви полюбляєте кіно, то вмикайте Загін кіноманів. Його автор – відомий актор Віталій Гордієнко. Ну і звісно, вмикайте рожеві окуляри. Ми хоч і не блогери, але стараємось для вас робити якісний контент. А з вами була Дівбер Хаджіва. Па-па!